Доброго дня, я Єлизавета Антилогова, я учениця 11 класу в ліцеї номер 28, і у цьому році мені потрібно буде обрати той університет, в який мені треба поступити. Та я думаю, що до політехніки, кафедри конструювання та дизайну, 132-га спеціальність 3D, тому що в мене є досвід роботи у різноманітних програмах з 3D-будуванням, і мені б хотілося б у майбутньому робити 3D, в 3D-шні проєкти, чи рекламні, та мультиплікаційні. Також цього року я почала відвідувати курси, які очолює Ілля Володимирович Вернер з 3D, та також у майбутньому ми будемо вивчати Photoshop та інші редактори, що дуже круто, дуже класно, тому що дуже приємна атмосфера, дуже багато знань отримую, особисто я на курсі, інші, мабуть, теж. Ось, мені дуже подобається.